хочемо проінформувати про хід вступної кампанії. За оперативними даними цього року заяви до вишів на всі освітньо-кваліфікаційні рівні подали 511 146 вступників. Загалом зареєстровано понад 1 мільйон 729 тисяч, приблизно 730 тисяч заяв. Зараз, зважаючи на кореляцію результатів і те, що вищі навчальні заклади практично завершили верифікацію всіх поданих документів, ми можемо стверджувати, що вступна кампанія на даному етапі відбувається і рухається до логічного завершення. Одразу після завершення вступної кампанії ми проведемо ретельний аналіз всіх тих проблем, які виникли в роботі програмного забезпечення ЄДЕБО, і представимо висновки разом з рішеннями, які дозволять ще більш вдосконалити роботу єдиної державної електронної бази. Це пов'язано також з верифікацією атестатів, середнього балу атестату. Але головним результатом для нас мають стати верифіковані дані всіх абітурієнтів, а вони зараз вже практично всі верифіковані, і справедливість щодо дотримання прав кожного абітурієнта. Кожного. І це для нас найголовніше завдання, щоб, незважаючи на труднощі першого року експлуатації державного програмного забезпечення, кожен абітурієнт відповідно до своїх балів отримав відповідно обраний ним фах, і щоб це було справедливо по відношенню до всіх. Тому зараз, на даний момент, ми розраховуємо своєчасно до 12-ї години 1 серпня оприлюднити перелік вступників, які отримують рекомендації на бюджетні місця за результатами адресного розміщення державного замовлення. Дуже важливо було верифікувати середній бал атестату. Чи правильно вносилася тут інформація? В нас була частина абітурієнтів, які собі поставили, наприклад, бонуси, що вони є переможцями олімпіад, а насправді вони такими не є. І нам прийшлося чистити відповідну систему конкурс. Тому це дуже важливо верифікувати всю інформацію. Зараз, звичайно, пройдений дуже складний шлях. Вже останні півтори тижня база працювала абсолютно безперебійно, можна було зайти, зареєструватися. Але проблема полягає також не тільки в програмному забезпеченні, а, власне, в не цілком чіткому введенні даних, як самими абітурієнтами, так і вступними приймальними комісіями вищих навчальних закладів. Саме тому передбачений конкретний час на верифікацію даних.